Наступне, ще не менш болюче. Павло Дмитрович Петренко, міністр юстиції по аліменщикам. Прошу. Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, питання щодо фактично прихованого економічного насильства над дітьми, воно є досить тривалим в Україні. Ця проблема має вже десятирічну історію. Вдумайтесь тільки в цифри. Близько 3 мільйонів українських дітей ростуть в неповних сім'ях і отримують аліменти. І близько 600 тисяч дітей є жертвами економічного насилля і безвідповідальності одного з своїх батьків, які злісно і системно ухилялися і ухиляються від сплати того мінімального соціального стандарту у вигляді аліментів на користь своєї дитини. Саме це стало причиною доручення прем'єр-міністра Гройсмана в кінці минулого року Міністерству юстиції щодо розробки низки дієвих механізмів впливу на такого роду фактично злісних порушників не тільки законодавства, але й моральних устоїв суспільства. Ми спільно з народними депутатами, я хочу їм за це подякувати, згуртувалися і напрацювали законопроект, який став законом, який вже має в народі назву «Чужих дітей не буває». Цей закон запрацював 6 лютого поточного року. Тобто ми зараз, так само виконуючи доручення уряду і прем'єр-міністра, проводимо щомісячний моніторинг результатів роботи цього закону. Це перший звіт за перший місяць роботи даного закону. І я можу сказати, що ми маємо перші дуже серйозні позитивні сигнали, які свідчать про те, що, по-перше, суспільство звернуло увагу на цю проблему. По-друге, дійсно ті діти, які роками не отримували жодних коштів від своїх батьків, почали отримувати ці кошти. Наведу конкретні цифри і ті заходи, які були вжиті, а так само ті плани, які ми маємо в подальшому щодо вирішення цієї проблемної болючої ситуації. Починаючи 6 лютого поточного року, на виконання відповідного закону, Міністерство юстиції відкрило публічний реєстр неплатників аліментів. Тих осіб, які мають заборгованість по сплаті аліментів понад 3 місяці. Наразі цей реєстр щоденно поновлюється, і в цьому реєстрі вже є в публічному доступі понад 170 тисяч злісних неплатників аліментів. І нам не принципово, яку посаду, який соціальний статус займає цей боржник, він потрапляє до публічного реєстру. В ньому є і депутати, і чиновники, і відповідні бувші міністри, і топ-посадовці, які фактично мають таку ганебну ситуацію, коли вони не платять аліменти. Так само відповідні дошки ганьби були сформовані в кожній області, і місцеві органи юстиції публічно інформують громаду про тих осіб, які є фактично не просто порушниками якихось норм закону, які заборгували перед своїми дітьми і достойні до того, щоб потрапити до такої дошки ганьби. Ми так само сформували відповідні штаби на рівні Центрального апарату Міністерства юстиції і в кожній області, і мобільні групи з виконавців, які відпрацьовують кожного такого неплатника, особливо тих, які мають борг понад 6 місяців і понад рік. Перші результати роботи цього закону за перший місяць, 6 лютого. На сьогоднішній день, нагадаю, були введені новації і нові інструменти впливу на такого роду боржників. Ми заборонили 82 тисячам боржників виїзд за кордон. 80 тисяч боржників отримали заборону керування транспортними засобами. Близько 79 тисяч постанов було винесено щодо заборони користування зброєю, полювання і там іншими пільгами, які користувалися такого роду горе-батьки. І 7 тисяч боржників оголошені в розшук, в загальнонаціональний розшук, це ті особи, які злісно ухилялися від сплати аліментів. Наведу конкретні історії, небагато, декілька конкретних історій, які фактично стали результатом роботи цього закону. Так, один з боржників з початку лютого цього року мав заборгованість перед своєю малолітньою дитиною понад 80 тисяч гривень. Уявіть собі, що це мінімальний соціальний стандарт, це заборгованість понад 7-8 років. Після того, як державні виконавці заборонили йому виїзд за кордон, відібрали права і заборонили полювання, виявилося, що він є дуже таким серйозним любителем полювань, і це спонукало його знайти гроші і погасити борг перед своєю дитиною. Інша історія. Бізнесмен мав заборгованість по сплаті аліментів 7 років, більше сотні тисяч гривень. Приїхав на кордон, мав поїздку за кордон, виявилося, що він має заборону на виїзд. Зразу протягом декількох днів погасив заборгованість перед своїми трьома дітьми малолітніми. Інший випадок. У одного з бізнесменів було описано пароплав, який він використовував для прогулянок.
І це спонукало його погасити борг перед своїми чотирма дітьми. От я хочу сказати, я коли це чую, мене просто розриває. Вернусь, таких випадків тисячі. Я вважаю, що таких не можна їх називати боржники. Їм треба дати юридичний статус покидьок. От записати, той, хто не платить своїм дітям, він є покидьком. Подонок. От просто взяти і записати, це юридичний буде термін. І я вважаю, що це буде абсолютно нормально. А чому ні? Якщо ти не турбуєшся про свою власну дитину, хто ти? А боржник – це будь-яка людина може щось заборгувати. Це навіть не борг, це більше, ніж борг. Це більше, ніж борг, погоджуюся. Давайте, може, із депутатами попрацюємо, можливо, визначимо якийсь такий юридичний термін, щоб зразу дати їм класифікацію. Ще й записувати в ці, в якісь документи. Ну, це просто... Продовжуйте. Є ще один факт, і я тут принагідно хочу звернутися до колеги міністра внутрішніх справ. Один з боржників, місцевий депутат Бориспільської міської ради, досить таки серйозний забудовник. Після того, як виконавці виявили, що він має і майно, і активи, тому що він їх приховував, і нарахували йому борг щодо своїх дітей 500 тисяч гривень, не знайшов нічого іншого розумного, як почав погрожувати і державному виконавцю фізичною розправою, і відповідно там своїй бувшій дружині. Тому я звертаюся публічно зараз з цієї трибуни до такого роду боржників. Якщо ви будете займатися тиском на державних виконавців, на своїх дітей чи мам, крім того, що ви будете платити аліменти, ви будете сидіти в тюрмах і будете нести кримінальну відповідальність. Я так само буду просити, щоб сьогодні уряд дав доручення Міністерству внутрішніх справ, Національній поліції реагувати на такі роду факти і захищати і дітей, і жінок, і державних виконавців, які віднесуть щоденну роботу по стягненню аліментів. А по такого роду боржникам, як депутати, то взагалі це окрема розмова. І я сьогодні не буду озвучувати назву партії, тому що я звернувся до цієї партії, щоб вони прийняли рішення по такого роду депутату міської ради. Ця партія є парламентською партією. Якщо не буде відповідно вжити заходів по цьому депутату, ми будемо тоді публічно про це говорити. І це буде політична відповідальність безпосередньо тої партії, яка його висунула на відповідний округ, який зараз цим мандатом фактично прикривається і не платить аліменти, і ще дозволяє собі використовувати своє становище, погрожувати державним виконавцям. Ще одна дуже важлива новація, Володимир Борисович, були такі спеціалісти, які дійсно не є боржниками, а є покидьками, які оформили все своє майно на підставних осіб, не мали офіційної роботи. До речі, той самий місцевий депутат, він оформився в одній з своїх компаній водієм, щоб платити мінімальну плату за аліменти. Але завдяки електронній системі декларування, де державний виконавець знайшов його корпоративні права, підприємства і нарахував йому відповідний борг. Але ми ввели таку новацію, як суспільно-корисні роботи. Нагадаю, 6 лютого вони почали діяти. Це суспільно-корисні роботи в відповідних місцевих громадах по прибиранню вулиць, по фарбуванню будинків, по тим фактично запитам, які є у громади щодо робочої сили. До речі, у нас великий зараз запит по робочій силі, ми бачимо це по інформації центрів зайнятості. Хочу вас проінформувати, що з початку дії закону державні виконавці склали вже 5500 протоколів про направлення на суспільно-корисні роботи боржників, які мають борг понад 6 місяців. Вже є перші рішення судів, і ми так само в дорученні, які буде сьогодні прийнято урядом, пропонуємо органам місцевого самоврядування і головам облдержадміністрації скоординувати свою роботу, щоб направляти цих боржників на найбільш затребувані фактично ділянки роботи. І щоб громада бачила фактично цих горе-робітників, які будуть працювати і платити борг своїм дітям. Володимир Ильич, насправді цей закон є важливим для стимулювання. Я ще хотів сказати, що їм треба видати спеціалізовану форму, щоб на спині написано було, хто він. Тільки не боржник, а так як... От прийшов напрацювати на ці виправні роботи, значить, жилетку тобі видали, а там написано, хто ти. І давай працюй. За перший місяць... Важлива дуже цифра. За перший місяць роботи даного закону було стягнуто на користь українських дітей, мова йде про 450 тисяч українських дітей, було стягнуто 254 мільйона гривень аліментів. Це реальний результат, тобто діти, які отримують борг там, за 3-5 років,
діти, про які фактично забували їхні батьки, вони зараз отримують ті кошти, мінімальні якісь соціальні гарантії, які точно їх недостатньо для нормального фактично виховання, але це хоч щось, що горе-батько заборгував по своїй дитині. Насправді, Володимир Ильич, ми на виконання вашого доручення рухаємося зараз далі і спільно з Міністерством освіти і Міністерством соціальної політики напрацьовуємо низку ініціатив щодо того, щоб не просто карати злісних неплатників аліментів, а щоб спонукати і мотивувати відповідальних батьків. Це теж дуже важливий блок ініціатив, і я думаю, що найближчим часом буде презентована велика програма, ви нам дали доручення, ми закінчуємо цю роботу. Однозначно в цій програмі будуть відображені ті новації, які будуть внесені нами, виходячи з тої практики, яка зараз вже є. Це і питання щодо збільшення мінімального розміру по сплаті аліментів, тому що зараз фактично мінімальний розмір сплати аліментів на дитину – це 900 гривень. Ну, це дуже мала сума для того, щоб отримати мамі малолітню дитину, вдягнути її, купити підручники, відправити до школи чи до садочка. Ми ставимо питання щодо збільшення цього мінімального розміру і відпрацьовуємо відповідний законодавчий механізм. Друге, як я і сказав, це буде мотивація відповідальних батьків через податкові пільги, через стимулювання їх вкладати гроші в своїх дітей, щоб вони виховувалися і ставали повноцінними членами суспільства. Третя ініціатива – це мотивація місцевих громад створювати більш широкий дитячий простір для дітей, які фактично виховуються в цих місцевих громадах. І ще є низка ініціатив, які дадуть можливість захисту тих дітей, які ростуть в неповних сім'ях. Тому що дитина, яка фактично стала заручником конфлікту батьків, вона в нерівному становищі знаходиться з іншими дітьми. Є ініціатива, щоб такі діти отримали право на частку в спільному майні подружжя. Подружжя розлучається, ділять майно. Фактично, класно, дитина знаходиться поза межами цього процесу. Класно. Ми будемо пропонувати, щоб дитина, або діти мали рівноцінну частку спільного майна подружжя, фактично як гарантію свого майнового стану в майбутньому. Тобто ми рухаємося далі і дійсно дуже дякую вам, Володимир Борисович, за особисту позицію, особисту підтримку цих ініціатив. Сотні тисяч дітей, українських матерів, вони нам кажуть дякую, тому що до цього питання фактично ніхто ніколи не доходив і не займався. Ми піднімаємо зараз виконавчі провадження, де борг по дітям 18 років, уявіть собі. По 18 років не платили аліменти. Діти вже виросли, вже стали дорослими, а борг залишився ще з тих часів. Тому, фіналізуючи, прошу підтримати відповідне протокольне рішення уряду. І так само буде Міністерство юстиції щомісячно моніторити і інформувати уряд про результати роботи. І так само, я думаю, дуже розраховую, що український парламент підтримує ті ініціативи, які уряд внесе найближчим часом. Дякую. Дякую, Павло Дмитрович. Треба відзначити ваше особисте тут лідерство і заслугу в тому, що це рішення стало реальністю. Я абсолютно згоден з тим, що ви сказали, що чужих дітей не буває. І я вважаю, що статистика вже говорить сама за себе, що ми наздоганяємо всіх тих, хто намагався бігати від власних дітей. Тому хочу сказати, шановні дорогі жінки і шановні дорогі діти, ми будемо захищати вас і будемо захищати ваші права. І всі ті, хто їх не виконують, є нашими ворогами, яких ми будемо переслідувати і вимушувати віддати належне саме вам. А нові ініціативи, які оголосив сьогодні міністр, вони будуть теж позитивно відзначені з точки зору забезпечення і майнових прав, і дружини, і відповідно дитини. Тому рухаємося далі, і я переконаний в тому, що таких боржників, не боржників, покидьок, це буде такий от покидьків, буде все менше і менше. Є пропозиція прийняти пункт протокольне рішення, пункт 3. Немає заперечень? 3-1. Рішення ухвалено. Дякую, Павло Дмитрович. Продовжуємо працювати спільно з народними депутатами. Шановні колеги, у нас є проекти актів, відповідно підготовлені. Ігор Жданов, будь ласка. Хотів би дещо з іншого питання, але поінформувати український уряд про наступне. Федерація біатлону США, Канада і Чехії прийняли рішення про бойкот етапу Кубку світу з біатлону в Тюмені. Я теж закликав відповідно нашу федерацію до проведення такого бойкоту. Зустрівся з президентом федерації Володимиром Брензаковим. Було прийнято рішення. Національна збірна команда до Тюмені, до Росії на етап Кубку світу не їде. Я думаю, що ми, як Кабінет міністрів України, повинні висловити підтримку такому рішенню нашої біатлонної федерації. Повністю підтримуємо. Всі міністри тут є одностайні. Дякуємо спортсменам за прийняте відповідне рішення.
І я вважаю, що доти, доки Росія буде країною-агресором і диконом в своїй політиці, я думаю, що весь світ все більше і більше буде реагувати таким чином по відношенню до Росії. Дякую за інформацію. Шановні колеги, відповідно до проєкту актів законодавства, які подані урядовим комітетом, по параграфу 21 регламенту Кабінету Міністрів України є пропозиція прийняти пункт 1.1 від 1.1 до 1.5, від 2.1 до 2.3, від 4.2 до 4.10, 4.12, від 4.14 до 4.18, 4.20, 4.24, 4.25, від 4.27 до 4.31, від 5.1 до 5.18, а також пункти 4.3.2 і 4.3.3. Пункти, відповідно, я зараз всі пропозиції, які ви оголосили, я їх зачитаю. Пункти, відповідно, 4.3, 4.2.6, 4.3.2, 4.3.3 та 5.3 пропонується прийняти, доручивши головним розробникам разом з секретарем Кабінету Міністрів України допрацювати та оформити їх у триденний строк відповідно до регламентних вимог. Далі, пункт 5.16. Прийняти розпорядження з доопрацюванням в частині уповноваження першого віце-прем'єр-міністра Степана Івановича Кубіва на підписання угоди. Пункт 4.2.7, 4.2.8. Прийняти, доручивши Мінсоцполітики допрацювати їх з урахуванням пропозицій. Пункт 1.3. Пропозиції віце-прем'єра Розенка. Пункт 1.3. Схвалити з урахуванням пропозицій Мінекономрозвитку. 1.4. Схвалити з урахуванням пропозицій Мінфіну та оформити відповідно до регламентних вимог. Пункт 4.6. Прийняти з урахуванням пропозицій віце-прем'єр-міністра Кістіона. Пункт 4.30. Прийняти, доручивши Мінфіну додатково працювати пропозиції Мінрегіону. І пункт 5.1. Прийняти, доручивши Міненерговугілля додатково працювати пропозиції Мінфіну та підтримати відповідне протокольне рішення. Це те, що було внаслідок розгляду на урядових комітетах, публічного обговорення. Тому я пропоную відповідно до 21 параграфу це питання врегулювати. Немає заперечень? Прошу, Олег Миколайович. Дякую. Стосовно, пане Володимире Борисовичу, питання 5.8, підписання угоди з Австрією, міністр хворіє, прохання, щоб підписав мені закордонних справ. Да, вже все підписано, вже все підписано. Дякую. Дмитро Миколайович, роботодавців Федерації, будь ласка. Дякую. Шановний Володимир Борисович, шановні члени уряду, питання стосується пункту 1.4 щодо експертно-кредитного агентства. На нашу думку, на думку експортерів, достатньо сьогодні правових підстав для того, щоб експертно-кредитне агентство запрацювало вже сьогодні. Тому до нас питання, тут в залі уряду знаходиться пані Микольська, заступник міністра економрозвитку, що персонально відповідає за запуск ЕК. Питання до неї, до вас, Володимир Борисович, коли запрацює ЕК? Друге питання. На жаль, тієї суми, яка зафіксована в проєкті закон бюджету 200 мільйонів по статутному фонду, на нашу думку, недостатньо, щоб ефективно розвивався експорт. І прохання до уряду, щоб всіми зусиллями, об'єднаними до депутатів, що тут знаходиться, збільшити об'єми фінансування підтримки експорту. І, на жаль, тут ми не можемо компліментарно відізватися щодо обговорення цього проєкту, тому що він з нами не обговорювався, дискусії не було. Ми тільки сьогодні побачили, лише вчора вечором побачили проєкт цього закону щодо змін. У нас є теж питання щодо тих пунктів, які там є. Ну, наприклад, чому так кардинально змінюється в проєкті система управління експертно-кредитним агентством. Тому прохання нас теж долучити до опрацювання цього законопроекту. Дякую. Я хочу сказати тільки про те, що в стадії утворення, яка знаходиться, ми прийняли ряд відповідних рішень уряду в тому числі, а 200 мільйонів, які закладені, це закладені для старту роботи агенції. Ми розуміємо, що таких ресурсів є недостатньо, абсолютно недостатньо. Там потрібно буде залучати інші механізми, в тому числі і фінансування, тому що це, очевидно, мільярди, да, які будуть потрібні для повноцінного функціонування цієї інституції, яку ми, до речі, робимо вперше. Робимо вперше. Це взагалі багато дуже речей, які ми робимо взагалі вперше в країні за всю історію незалежності, в тому числі і експертно-кредитна агенція. Наталія Микольська, потім Степан Іванович. Дякую за ваше запитання. Хотіла би прокоментувати, що законопроект обговорювався на засіданні урядового комітету під керівництвом Степана Івановича Кубіва, де були також присутні представники Федерації роботодавців. Він обговорювався там насправді декілька разів.
Другий важливий момент. Прийняття цього законопроекту не перешкоджає нам і подання його до Верховної Ради займатися процесом юридичного створення юридичної особи експортно-кредитне агентство. Ми рухаємося двома паралельними шляхами, як це було презентовано, коли ми, в принципі, приймали рішення про створення експортно-кредитного агентства. Ми створюємо юридичну особу, акціонерне товариство і вносимо зміни до закону діючого для того, щоб зробити роботу експортно-кредитного агентства прозорішою, ефективнішою і такою, яка відповідає останнім міжнародним практикам і стандартам ОЕСР. Тому вона обговорювалася з іноземними і з українськими експертами, які працюють в цій галузі. І крім того, звертаємо вашу увагу, що законопроект все ж таки проходитиме через парламент і буде можливість обговорити його положення на майданчиках профільних комітетів. Дякую. Це і також обговорювалося. Дякую, будь ласка, Степан Іванович. Перше важливе питання, чому це виникло взагалі. Я хочу сказати для всіх, що експорт товарів за минулий рік склав 52,3 мільярда доларів. Ріст 7,2 мільярда – це є більше 16%. Ми розуміємо, що наростання експорту і формування ланцюга додаткової вартості на товари сьогодні вимагає від держави ефективної підтримки. Третє, ми таку ефективну підтримку знайшли через формування функціонування експортно-кредитного агентства. Йде питання про інструменти, які не описані, йде питання про страхування, перестрахування, надання гарантій, йде питання взагалі про розвиток політики експорту як одної з складових не сировинного експорту, а експорту якраз формування товарів і максимально перероблених в нас в Україні. Я хочу сказати, що запуск роботи експортно-кредитного агентства, він початий, але разом з тим при зустрічі постійно діючої робочої групи, де є народні депутати, представники Мінфіну, Мін'юсту, Національного банку України, Укрексімбанку, Національного комітету з промислового розвитку і групи стратегічних радників секретаріату Кабінету міністрів і також роботодавців в тому числі. Я думаю, якщо є ті чи інші питання, ми повинні не зупиняти реєстрацію і рух, але виникли питання прості. Виділений статутний капітал, про що говорив Володимир Борисович, 200 мільйонів. Потрібно реєструвати, потрібно знайти приміщення, потрібно укласти угоди, потрібно оплачувати комунальні послуги. Це не передбачено в законі, який ми проголосували. І Міністерство юстиції разом з Міністерством економіки і фінансів на урядовому комітеті, де були присутні інші, знайшли такий механізм. І останнє, що я хочу сказати. Цей механізм державної підтримки, він практикується у всіх країнах, і ми повинні рухатися. І це є відповідальність спільна, як і роботодавців, депутатів Верховної Ради. По органах управління було задано питання. Знаєте, удосконалення немає меж. Давайте ми подивимося, ваші пропозиції вивчимо. Навіть я завтра, якщо буде потрібно, готовий чи провести робочу групу, чи завтра урядовий комітет, і це питання в різному можемо підняти. Прошу підтримати, дякую. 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 Але очевидно те, що сказав Дмитро Миколаївич, правильно він сказав. Треба пришвидшувати створення ЕКІ, пришвидшувати цю інституцію. Дякую. Є пропозиція прийняти всі ті рішення, які я щойно наголосив. Раїса Васильовна, будь ласка. А в мене є 4.25. Доповнення тут про затвердження плану реагування на надзвичайні ситуації державного рівня. В пункті 4 додати з урахуванням особливостей оповіщення осіб з фізичними, психічними, інтелектуальними та сенсорними порушеннями. Приймається. Немає заперечень? Подання інформації. Дякую. Дякую. Рішення прийнято. Тоді з урахуванням ще пропозиції Раїси Васильовни. Приймається? Йдемо далі, шановні колеги. У нас 4.11. Уляна Супрун. Прошу. Доброго дня. Проєкт постанови Кабміну про внесення змін до порядку державної реєстрації, перереєстрації дезінфекційних засобів. МОЗ розробило нову редакцію порядку з метою відновлення механізму реєстрації деззасобів, спрощення самої процедури та визначення МОЗ відповідальним органом за її проведення. Після реорганізації Держсанепідслужби, що раніше здійснювала реєстрацію деззасобів, така реєстрація не здійснюється до цього часу. Це більше півтора року.
Проєкт порядку був втричі схвалений на засіданнях урядового комітету, востаннє 6.3.18 року, і міністерством врегульовано всі спірні питання та зауваження, які висловлювали Держпродспоживслужба. Прийняття цього проєкту є надзвичайно важливим та актуальним, оскільки дезінфекційні засоби запобігають виникненню і поширенню інфекційних хвороб людини, локалізацію та ліквідацію їх спалахів і епідемії. Враховуючи важливість цього проєкту та необхідність відновлення механізму державної реєстрації і перереєстрації дезасобів, прошу підтримати запропонований МОЗ України проєкт. Дякую за увагу. Колеги, немає заперечень? Є пропозиція прийнята. Рішення прийнято. 413, Андрій Олексійович, про разову грошову допомогу. Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, шановні присутні. На ваш розгляд вноситься проєкт постанови Кабінету міністрів України «Деякі питання виплати в 2018 році разової грошової допомоги, передбачені законами України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань». Зазначена допомога, передбачена відповідними законами, виплачується до 5 травня щороку. Мова йде про те, що більше як 1 мільйону 167 тисячам ветеранів війни і жертв нацистських переслідувань ця грошова допомога виплачується. Ви вже озвучували розміри такої допомоги, це традиційне рішення. В цьому році також вона виплачується в більш високому розмірі. І рішення було розглянуто на урядовому комітеті. Є пропозиція підтримати. Зрозуміло. Шановні колеги, є пропозиція підтримати. Немає заперечень? Прошу підтримати. Рішення ухвалено. 4.13. Далі, колеги, про плани організації виконання законів указів президента. А воно ухвалено, 426 ухвалено з допрацюванням. Я його оголошу по 21 параграфу. Але там, я, вибачте, я тоді прослухав. Я зачитаю тоді, як там було написано. Там є один важливий момент, що його треба доопрацювати в частині... Одну хвилину. Пропонується прийняти, доручивши головним розпорядником, разом з секретарем Кабінету міністрів, доопрацювати та оформити їх у триденний строк відповідно до регламентних вимог. Я би просив додати до цього, це погоджено з секретаріатом Кабінету міністрів, з доопрацюванням в частині приміток Мінекології разом з секретаріатом і скасувати попереднє рішення уряду, яке потрібно скасувати. Приймається. Да, дякую. 426 з цими доповненнями Остапа Михайловича.